Концерн радіомовлення, радіозв'язку та телебачення відключив аналогове мовлення телеканалу «UA1» за борги. Як розповів голова правління Національної суспільної телерадіокомпанії України Зураб Аласанія, наразі заборгованість за трансляції 69 мільйонів гривень. Загалом на рік каналу потрібно 330 мільйонів. З державного бюджету отримали 54. Лист був, попередження було, неодноразове, робили тиждень тому, ледь ми стримали їх. Мала би бути, навіть не знаю, як назвати, конференція в Кабміні, доручена Кубіву, Степан Кубів, Кириленко мав би бути, і представники РРТ, і ми. Але воно не сталося, з незрозумілих причин, ніхто нічого не зробив. Ну, суспільне, кому воно потрібно. І тому концерн не витримав вже, бо їм погрожують так само енергопостачальники, кажуть, що їх теж можуть відключити. За словами Аласанії, відключення не стосується філій Суспільного. Залишається аналогове мовлення UA1 у прикордонних областях, в тому числі і на Донбасі.